Хвіртка, з вашого досвіду, який повинен бути зазор між рамою двері і стопчиками, щоб влітку на сонці двері відкривалися без проблем? О, Іван, оце ви мене запитали. Я навіть ніколи не парився, при тому, що я сам варю ці хвіртки. Я просто залишаю зазор так, щоб хвіртка закривалася, і він порядка там, ну, 3, максимум 5 міліметрів. Все. І там він закривається нащільником, замок шпінгалет спокійно проходить, фіксує все це. І у мене скільки хвірток, ну, жодна з них нема ніяких проблем. Все працює абсолютно нормально. Тобто, в принципі, я вважаю, що 3 міліметра, ну, цього якби достатньо. При цьому, що ширина хвіртки, ну, бажано, щоб була така десь 1,10 м, 1,20 м. Прийом в світу, щоб можна було з тачкою нормально проходити. Тому я би все ж таки от орієнтувався на такі от зазори, там 3-5 міліметрів в нормальних габаритах.